Триває інформаційний вечірній ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас. Дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про важливі події дня сьогоднішнього і не тільки сьогоднішнього будемо говорити з гостем нашої студії. Це Богдан Бондаренко, експерт Центру політико-правових реформ. Пане Богдане, я вас вітаю ще раз. Отож, розпочнемо з теми, з якої, напевно, вже й не планували сьогодні розпочати, бо тема, про яку вже говоримо, Михайло Саакашвілі, та якого ми зараз бачимо праворуч. Багато ми про це вже говоримо впродовж кількох тижнів, і сьогодні начебто вже нічого нового не було, але нове з'явилося. Цей славнозвісний лист, спершу він був міфічний, який начебто Михайло Саакашвілі написав президентові Петрові Порошенкові. Вже стало сьогодні відомо про те, що справді цей лист був, принаймні прес-секретар президента Святослав Цеголко опублікував цей лист, і зараз можемо його зачитати, глядачі можуть його безпосередньо побачити. Отож, уважаемый Петр Алексеевич, несмотря на последние события, у меня нет никаких агрессивных намерений. Вы знаете меня хорошо и прекрасно понимаете, что винить меня в работе на ФСБ не только полный абсурд, но еще очень радует врага Украины. Конечно, я допускал и допускаю много политических ошибок, но сейчас как никогда уверен, что надо деэскалировать и не допускать дестабилизации ситуации. Готов в любой момент встретиться и с полномочным представителем и все обговорить. Кінець цитати. Такий короткий зміст, власне, цього листа. Тепер ми, вочевидь, знаємо, що він є. А як би ви, власне, прокоментували це? Це поступка назад, оця, скажімо, намір до деескалації конфлікту, можливо, якийсь тактичний хід? Як ви це бачите? Власне, з точки зору права, це неймовірно важко прокоментувати цей лист, тому що він абсолютно не коментується, якщо так говорити. Стосовно політичної сторони питання, то, власне, це є вихід Саакашвілі з його стандартної позиції, тобто вихід на конфлікт на рівні з президентом та виведення конфлікту, з яким в нього пов'язана справа, по суті, в Генпрокуратурі, яка знаходиться слідчими з Служби безпеки України, проводиться. Тут, якби, є питання щодо того, що, власне, є предметом розгляду цієї справи, яка доказова база одне, друге, інше. І це можна було б обговорювати, якби, процес йшов нормально, тобто, якби, наприклад, Саакашвілі приходив на допит Генеральну прокуратуру і, власне, давав свідчення. А так можна говорити про те, що його цей демарш в Генеральній прокуратурі, він був, власне, це відмова від надання свідчень саме прокуратурі. А, власне, у цей момент хочу у вас уточнити з правової точки зору, якщо говорити, адвокати Саакашвілі говорять про непідслідність цієї справи Генеральній прокуратурі і апелюють до Служби безпеки України. Власне, тут є таке питання, що слідчі органи служби, тобто слідчим органом в цьому плані є Служба безпеки України, а Генеральна прокуратура веде процесуальне керівництво. Тобто є, наприклад, слідчі, є прокурори. Власне, слідчі відбирають показання, але така можливість передбачена і для Генеральної прокуратури, тобто прокурори можуть так само це зробити. І, власне, на той момент Саакашвілі мав, в принципі, надати свідчення, заради яких він викликався в Генеральну прокуратуру. Тому так, може це, наприклад, слідчий робити, але може це робити і процесуальний керівник. Ось, тому з цієї точки, це вже, якби, я не знаю, воно трохи обговорювалося, це питання, тут особливо додавати, якби, нема нічого, тому що, є, в принципі, норми кримінально-процесуального законодавства, якому варто слідувати. Загалом, стосовно цього листа, тут знову таки, це вже не є юрисдикція ні кримінально-процесуальної, ні іншої сфери права. Тобто тут можна говорити лише про те, що станом на сьогодні, ось, в принципі, політична кон'юнктура України, вона страждає від недотримання принципу законності в попередні моменти. Тоді, коли, наприклад, Михайлу Саакашвілі надавали українське громадянство, тобто у нас стояли питання щодо того, взагалі, в принципі, того процедури законності надання того громадянства. Потім питання пов'язані з тим, що в межах того, основне питання полягає в наступному, що замість дотримання принципу законності і слідування в кожному окремому факту, власне, закону України, у нас використовується принцип умовно політичної доцільності, який пов'язаний з тим, що от на сьогодні так можна керувати системою вручну у зв'язку з низькою політичною культурою, власне, громадян України, які не реагують на от такі от заходи. Тому що коли стояло питання про те, що, наприклад, вже Михайло Саакашвілі, він є громадянином України, потім у нас все-таки є, якщо не помиляюсь, у нас були запити від Міністерства юстиції Грузії щодо можливої екстрадиції Михайла Саакашвілі туди. Тобто це, в принципі, передбачено нашим договором про правову допомогу, укладено на рівні держав. Якщо Україна вважає Михайла Саакашвілі все-таки громадянином України, який не підпадає під
не є громадянином Грузії в цей момент, то необхідно було провести слідство по цим фактам на території України і, власне, дати правову оцінку тому, що відбувається, по суті, запитам грузинської сторони. Цього, наприклад, зроблено не було. І тут ми просто бачимо питання, що йде помилка за помилкою. Насправді, помилка це можна вважати в політичній площині, але насправді, з точки зору права, це є, власне, недотриманням законності. І в кінці ми попадаємо дійсно в патову ситуацію, вони, точніше, попадають в патову ситуацію, політики, з тим, що ось у зв'язку з недотриманням власне законів України, потім виходить те, що по суті особа, яка є фігурантом кримінальної справи, пише листи президенту України щодо деескалації якогось конфлікту. Власне, президент є за конституцією, у нього багато різних епітетів, які до нього застосовуються, гарант додержання Конституції, тому подібне, але, власне, з точки зору права, знову-таки коментувати можливість якоїсь деескалації між Михайлом Саакашвілі та президентом України мені особисто дуже важко. А якщо з точки зору права коментувати, власне, наявність оцієї кількості помилок, про які ви згадали, а, власне, правових помилок з точки зору законодавства, в контексті екстрадиції Михайла Саакашвілі до Грузії, вона може унеможливити, скажімо, цей процес, бо надто все заплутано, і з самого початку перебування Саакашвілі від моменту отримання його громадянства українського є багато правових помилок. Чи навпаки вона може прискорити цей процес і сприяти безпосередньо цьому процесу, який, скажімо, за точками зору деяких експертів справді може відбутися або до кінця цього року, або на початку процес екстрадиції? Процес екстрадиції. Власне, важко сказати, чи відбудеться він чи ні, а з точки зору, дивіться, в той момент, коли був дуже показовий, дуже цікавий момент, коли, власне, Михайло Саакашвілі, він втратив громадянство України у зв'язку з порушенням під час набуття цього громадянства. І у нас виникла ситуація, що він, коли прорив так званого того кордону, у нього була можливість просто прийти до державного кордону України, звернутися за необхідним притулком на територію України, якому Україна не могла йому відмовити у зв'язку з взятими на себе міжнародними зобов'язаннями. Можна було повести себе таким чином, або можна так само, зараз він займається тим, що оскаржує, якщо я не помиляюся, рішення, яке пов'язане з тим, що в нього відбулася втрата громадянства. Якщо не помиляюся, він це в адміністративному суді робить. Тобто такий є шлях. Тобто загалом це є процедури, які пов'язані з законністю. Стосовно екстрадиції, то важко сказати, тут це питання все-таки буде, мені здається, вирішуватися на рівні домовленості між державами. Я почула, зараз долучимо до нашої розмови ще народного депутата. Віктор Чумак, позафракційний, з нами наживо телефоном. Пане Вікторе, вітаємо вас, чи ви нас чуєте? Да, чую. Доброго вечора. Вітаємо вас. Доброго вечора. Насамперед, особливо без запитання, я просто хочу вас, аби ви прокоментували вже цей оприлюднений лист, який Михайло Саакашвілі написав президентові Порошенкові. Що ви з цього приводу думаєте? Нічого абсолютно. Розумієте, я думаю, що відносини Михайла Саакашвілі з президентом Порошенка – це їх особисті стосунки. І вони не стосуються, по великому рахунку, країни під назвою Україна. Мене набагато більше цікавить інша подія, яка відбулася, і яку просто всі замовчують чомусь, я не можу зрозуміти. Мене цікавить, як зустрівся генеральний прокурор Луценко з паном Коломойським в Амстердамі. Оце мене цікавить дійсно, тому що один є генеральним прокурором країни, а іншим є людиною, яка в принципі, відносно якої йдуть, а більше відносно майна якої йдуть судові позови. Оце дійсно цікаво. І це, я думаю, потребує спеціального парламентського розслідування як мінімум. А питання відносно громадянина Саакашвілі, вірніше навіть іноземного громадянина Саакашвілі з громадянином Порошенка, мене абсолютно не цікавить. І, власне, якщо чіпляючись за те, про що ви сказали з приводу зустрічі пана Коломойського, генерального прокурора України, то Юрій Луценко вчора на це відреагував. Він сказав про те, що поїхав лікуватися до Женеви і абсолютно випадково і раптово зустрівся з Ігорем Коломойським. Вам такого пояснення недостатньо? І, можливо, ви в якийсь спосіб, як парламентар, будете вимагати і апелювати до якогось іншого пояснення? Да, без сумніву, ви розумієте, якось дивно, що, в принципі, людина, яка в Женеві вилітає в той же самий момент, і яка дійсно впливає на політику в Україні, принаймні на економіку, вилітає в Амстердам в той же самий момент, де є зараз генеральний прокурор. Хоча навіщо йому лікуватися в Амстердамі, хоча тут, в принципі, в Україні є до його в принципі, можливості є найкращі лікарі. Я не знаю, що можна там лікувати в Амстердамі Юрію Віталійовичу Луценка. Невже така невилікована хвороба? От це перше питання. А друге питання, уявіть собі,
4-мільйонному місті зустрічаються дві людини, які є достатньо впливовими в українському політиці, абсолютно випадково. От вас це не дивує? От я би дуже хотів би, щоб так от чат, змістовний чат, більше які знають друг друга, які домовлялися рік назад щодо грошей на виборчі кампанії, на все інше. От вас це не дивує. Я думаю, от як подивитися по їх чат, не листи, а їх чат переписки там в WhatsApp, Viber, ще в якомусь закритому месенджері. Це було б набагато цікавіше, ніж обговорювати лист громадянина Саакашвілі до громадянина Порошенка. Ну і з приводу ще однієї цікавої теми, і зрештою українців, і нас, як журналістів, це цікавить, чи цього тижня, принаймні джерела про це говорять, інформація з'являється, що у четвер, можливо, парламент проголосує за нового очільника Національного банку України, і що знову ж таки, можливо, на цьому тижні депутати відкличуть депутатський законопроект про антикорупційний суд, і, можливо, навіть в цей же день президент внесе свій законопроект про створення антикорупційного суду. Щодо цих двох моментів, якими можуть бути перспективи, що вам відомо? Дивіться, на минулих двох парламентських тижнях, а вони були два поспіль, двічі була спроба відкликати законопроект 6011, який подала група народних депутатів, для того, щоб дати можливості Петру Порошенку внести свій законопроект. Не хватило голосів. Але чиїх голосів не хватило? Не хватило голосів БПП і Народного фронту. Тобто не хватило голосів саме тих людей, до кого звертався Петро Порошенко. В принципі, я вам скажу так, опозиція може взагалі не реагувати на це. Це завдання влади, це завдання коаліції показати єдність з президентом, показати, що вона дослухається, показати те, що вона стоїть разом, згуртована перед вимогами того ж самого заходу, показати, що вона дисциплінована, прийшла і проголосувала. Але не 9 числа, коли голосувалося в перший раз, БПП не дало голосів, не 14 числа, коли це голосувалося в другий раз, БПП не дало голосів. Ви думаєте, вони дадуть в третій раз? Я глибоко помиляю, я глибоко сумніваюся в цьому. Побачите, що знову, можливо, і не хватить пару голосів, і все скаже Петро Олексійович, що винуват поганий парламент. Я хочу це зробити, але це винуватий поганий парламент, який не дає голосів. Хоча не дає голосів його саме фракція. Тут я А вас ситуація почула, дуже з проста. приводу головного банкіра країни. Чи справді можливе це голосування, які, можливо, ходить інформація в кулуарах Верховної Ради між вашими колегами? Чи голосуватимуть за очільника НБУ у четвер? Ви знаєте, немає різниці, як прізвище головного банкіра країни, якщо його прізвище Порошенко. Немає різниці, як прізвище генерального прокурора, якщо його прізвище Порошенко. Немає різниці, яке прізвище головного очільника НБУ, якщо його прізвище Порошенко. Це просто продовжують руки Петра Олексійовича Порошенка, який буде виконувати всі його завдання. Навіщо про це говорити? Ви це дуже знаєте краще, ніж я. Ну, почула я вашу позицію. Дякую, пане Вікторе, що ви знайшли можливість долучитися до нашої розмови і, як на мене, цікаво прокоментувати запитання, які ми вам поставили. Віктор Чумак, народний депутат позафракційний, бо з нами наживо телефоном. Богдан Бондаренко, експерт Центру політико-правових реформ, гість нашої студії. Богдане, не зовсім будемо далі про право говорити, та з точки зору політичної, те, що відбувається у парламенті, багато важливих законопроєктів, які ми очікували, ну, скажімо, ми як журналісти, зокрема я, цього тижня на останньому пленарному тижні в цьому році їх не з'явилося. І, зрештою, депутатів у сесійній залі не так багато. Але з'являється інформація про те, що в четвер, можливо, буде плідний день. Зокрема, для майбутнього антикорупційного суду. І, можливо, вже стільки місяців пройшло, і країна вже матиме не ВО, а голову Національного банку України. Так, ну насправді говорити про парламент і не говорити про право, то у нас все-таки не виходить. Тому з точки зору політичної щодо НБУ я нічого, на жаль, не можу сказати. Щодо антикорупційного суду, то ситуація наступна, що, власне, є цікавим, те, що постанова про відкликання, вона зареєстрована ще тижні-півтора тому, здається, цю відкликання законопроекту. Да, дійсно, були голосування, які, тільки що народний депутат озвучував стосовно мінімальної необхідної кількості голосів, яку не набрали, на жаль, народні депутати. Тут основне буде, що цікавити, при світого, як все-таки дійде до того питання, що президент, сподіваюся, подасть свій законопроект, буде цікавим, власне, текст цього законопроекту, щоб зрозуміти, що розуміється під антикорупційним судом. Тобто, фактично, є два питання, тобто є два варіанти розвитку подій. Це, власне, буде окрема палата в Верховному суді, що є логічним з огляду на те, що відбувалося. Ну і друге, це варіант, який пропонувався до цього, ще, якщо не помиляюся, народним депутатом Алєксєєвим, в якому це створення палат
створення антикорупційних палат в різних судах Верховного суду, тобто це цивільно, кримінального та інших. Тут, оскільки, що можна сказати з цього приводу? Оскільки взагалі питання щодо необхідності чи відсутності необхідності антикорупційного суду у нас вже вийшло за рамки, тому що вже і президент політично озвучив свою позицію, парламентарі підтримали. І це є вимога якась від наших західних партнерів, то, власне, тепер стоїть питання, що, зрозуміло, що до антикорупційного суду ми вже рухаємося, і стане питання в тому, яке його буде правове оформлення. У зв'язку з тим, що законопроекту президента дійсно поки що немає, та і він не може бути зареєстрований у зв'язку з тим, що вже такий законопроект з схожим предметом регулювання вже є в парламенті, відповідно, процедура регламенту потребує його відкликання. Тому поки що не можемо говорити, що є, що буде тим антикорупційним судом. Стосовно взагалі дій парламентарів, то я особисто можу сказати наступне, що за цей рік парламент себе, скажімо так, показав не зовсім яким може бути парламент. Тому що якщо ми говоримо все-таки про існування фракції блоку Петра Порошенка та Народного фронту як коаліції в парламенті, то вони, власне, мають виконувати функції парламентарів. А не сьогодні я читав політичну заяву представника блоку Петра Порошенка, який говорив про необхідність парламентом прийняття саме закону про так зване те, що називається у нас про реінтеграцію Донбасу, реінтеграцію, деокупацію. Повну назву про особливості здійснення державної політики і далі. Загалом, то тут виникає питання, що він буде прийнятий тоді, коли буде стратегічно вигідно президенту. Хоча, все-таки варто відмежовувати і президента, і його фракції в парламенті, і орган законодавчої влади, і главу держави. На жаль, цього року таку тенденцію можна сказати, що, в принципі, як і попереднього, але з цього року вона дуже особливо загострилося, це те, що такого відмежування, власне, парламенту від президента все менше і менше. Власне, про вигоду президента тут і не доводиться говорити, бо, зрештою, парламент зробив таку так звану затравку. В першому читанні це закон про деокупацію, реінтеграцію проголосували. І, зрештою, це ще одне очікування до кінця цього року на цю, можливо, навіть не останній пленарний тиждень, а попередні. Ми, як журналісти, і, зрештою, суспільство мало, бо там, скажімо, багато речей називаються своїми іменами. І, знову ж таки, у порядку денному цього пленарного тижня ми цього не бачимо. І, зрештою, Ірина Геращенко, віце-спікер, вона озвучила, як на мене, абсолютно чітку позицію, що цей законопроект ще потребує консультацій. Але ситуація, власне, яка зараз створюється, скажімо, на Донбасі, це ескалація конфлікту, що відбулося вчора в Новолуганську, коли є 8 постраждалих мирних жителів, коли більше 50 будівель, серед яких і садочки, і школи частково зруйновані, коли надзвичайний стан та режим надзвичайного стану оголошені в цьому селищі. Тобто ми маємо це загострення, якого насправді багато хто боявся прийняттям цього законопроекту у другому читанні. І неприйняттям ми себе від нього не застрахували. Насправді той процес консультації, про який говорили, він передбачений з регламентом Верховної Ради. Тобто там можливість подання правок народними депутатами між першим і другим читанням, і, власне, потім робота з цим законопроектом, в яку можуть, будь ласка, представляти так само робочу групу, можуть входити експерти, можуть входити і представники прокоаліційних та депутатських фракцій. Оце є, власне, та процедура, яка передбачена цих консультацій, про які говорять, що їх начебто недостатньо. Це є та можливість для обговорення. Але ми чуємо про те, що я так розумію, що подана достатньо велика кількість правок до проекту цього закону. І, відповідно, тут необхідно подивитися на те, яку стратегію, власне, цей проект закону розвиває. Тому що він загалом є достатньо декларативним. Тому що він є великим і назва самого закону про особливе здійснення державної політики, він, в принципі, означає, що, власне, таких чітких регулювань норм не має бути. Але там є деякі моменти, які пов'язані з тим, що, наприклад, варто подивитися. В перехідних положеннях у нас визначається, що цим законом Верховна Рада надає, власне, згоду на використання схвалює рішення президента щодо використання Збройних сил. Тут питання в тому, що насправді воно мало б чітко визначатися, мало бути конкретне рішення президента з номером, і воно так само мало б фігурувати в тексті законопроекту, щоб зрозуміти, власне, які рішення про використання Збройних сил у нас схвалюються президентом. Вводиться частина термінології, яка, наприклад, відсіч збройній агресії. Тобто вона, насправді, термінологія, вона не уніфікується з іншими законами, які на сьогоднішній день є чинними в Україні. Тому та редакція, яка була в першому читанні, вона викликає
певну кількість питань, і саме от в межах оцих процесів консультацій між першим і другим читанням ці питання мали бути закриватися. Так само, як вони мали закриватися саме з політичної частини між провладною, між фракцією та між коаліцією та опозицією, умовно, та так само мали закриватися певні юридичні питання. На сьогодні невідомо, на жаль, як воно буде розглядатися, і в мене є, наприклад, великі сумніви, що вони все-таки встигнуть це зробити в цій сесії. Але бачите, про деокупацію, реінтеграцію ще надто рано говорити, бо на сході України триває війна. Тут, власне, є проблема, тому що закон, в якому він, власне, предмет регулювання закону, і ті меседжі, які використовуються, вони абсолютно різні. Тому що назва закону про деокупацію або про реінтеграцію Донбасу, вона не відповідає саме тексту того, що там написано. Тобто це проблема, яка полягає в тому, що відбувається спрощення дискурсу. Насправді, навіть між сторонами, які зацікавлені, тобто між фракціями в парламенті, відбувається спрощення дискурсу. Замість того, щоб обговорювати змістовні питання статей, які можуть викликати потім проблеми під час того, як ми будемо реалізовувати і застосовувати цей закон. Все зводиться до того, що, по суті, до особистих образ та зведення до того, що хто там працює на Росію, хто не працює на Росію. Хоча, власне, питання є юридичного характеру. А більше того, це є питання міжнародного права, і туди треба залучати саме цих фахівців для того, щоб вони вирішували ті проблеми, які між першим і другим читаннями виникають. А тут є проблема, яка так і знову-таки супроводжується у нас в парламенті, це проблема спрощення абсолютно дискурсу до такої дихотомії, тобто є погане, є хороше, є своя позиція, є чужа позиція. І тобто це не сприяє тому, щоб насправді вирішувати такі серйозні складні питання, як питання війни в Донецькій і Луганській області, які, крім правових та проблем, які закладені в проєкті цього закону, насправді і багато інших питань. І дійсно, ескалація, точніше, про яку ви говорили, яка вчора відбулася вночі. В Новолуганську, тобто і політичні якісь домовленості. Тут а дивіться, ще тут є цікавий такий момент, не знаю, наскільки цікавий чи тривожний. От, власне, якщо читати інформацію сьогоднішню, вчорашню, сьогодні 19 грудня, і це є цей день, коли Росія вже офіційно виводить своїх офіцерів зі спільного центру контролю та координації. І, власне, цей крок Росії, перший президент України Леонід Кравчук, він прокоментував так, що він в цьому вбачає, і навіть слухаючи прес-конференцію Путіна, яка була кілька днів тому, він в цьому вбачає, що насправді Росія вкотре готується до повномасштабного вторгнення і повномасштабного наступу. І наше Міністерство закордонних справ України, воно засудило такі дії Росії та, власне, про виведення офіцерів зі спільного центру контролю та комунікації. І сьогодні ми дізнаємося про те, що українські представники теж залишають центр спільного контролю та комунікації в ОРДЛО. Тут, власне, Леоніду Макаровичу, мабуть, краще з його висоти польоту краще розуміти і передбачати те, що може відбутися. Зі своєї точки зору можу сказати, що існування цього центру – це все одно була певна площадка, в межах якого можна було далі розвивати і можливість того, такі самі ті політичні домовленості. Тобто вже був перший момент, на якому на військовому рівні відбулася певна координація. Вихід з цього, безумовно, це не сприятиме подальшому координації і можливості утримання того хиткого миру, який на сьогодні залишається. Чи може це спричинити повномасштабний наступ Російської Федерації? Мені сказати важко, не можу нічого з цього приводу говорити. Стосовно сприяння цьому внутрішньої політичної ситуації саме в Російській Федерації, то варто пам'ятати, що власне, там готуються до 2018 року, тобто, власне, до виборів президента. І я думаю, що, скажімо так, що вихід російських представників з центру, це не може бути, скажімо, не складовою цієї внутрішньої політики, власне, формування внутрішнього порядку денного в Росії. Яким чином воно впливає одне на одне, поки що дуже важко сказати, бо часу мало пройшло і, відповідно, заяв не було. Знаєте, з приводу виходу російських офіцерів з цього спільного центру контролю та координації, начебто все зрозуміло, бо, зрештою, і пан Лавров свого часу заявляв про те, що вони опинилися у важких морально-психологічних умовах, вони не можуть там працювати. Створена така атмосфера, що морально-психологічно їм важко там працювати. Важко сказати, оцінити, як це
російським була одна військовим з важко причин. працювати з моральної сторони, тому я не думаю, що насправді що так зрозуміло. А щодо українців, та чому Власне. я не можу цього сказати, тому що так само не є. Але з не іншого експерт на боку, цій сфері. якщо говорити власне про офіційне повідомлення, що є заступник начальника управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України Юзеф Венскович повідомив, що справді наші представники вийшли з тимчасово окупованої території спільно з офіцерами Російської Федерації. При цьому, за його словами, українська сторона залишається у спільному центрі з контролю та координації і продовжує надалі виконувати свої обов'язки щодо забезпечення безпеки роботи спостерігачів спільної моніторингової місії ОБСЄ. Тобто, я так розумію, що частину функцій вони продовжать виконувати і надалі. Ну, власне, я не знаю правових процедур стосовно того, що це означає вихід власне з цього центру, та в якому статусі подальшому це буде знаходитися. Безумовно, якщо є у нас місія спостережної ОБСЄ, та нас вона критикується і через в принципі і там деякі можливі об'єктивні речі, але варто говорити, що наявність взагалі спостерігачів ОБСЄ в межах цього. В межах цієї війни, то на цьому етапі, мабуть, це є позитивним явищем. Якщо українські військові будуть забезпечувати їх безпеку, то безумовно то є правильним кроком, на мою думку, з боку української держави. І якщо продовжувати власне цю тему меседжів останніх подій до кінця цього року, ми сподівалися про те, що відбудеться обмін полоненими, не всіх, але зрештою про непропорційний цей обмін домовилися. І сьогодні вже знову звучать тривожні сигнали. Вчора вони прозвучали. Ірина Геращенко, віце-спікер парламенту, вона заявила про те, що цей обмін під загрозою зриву, оскільки бойовики висувають нові вимоги у списку тих, кого вони вимагають на обмін, з'явилися нові прізвища, нові імена, і серед них є багато людей, які насправді не хочуть повертатися на територію ОРДЛО. Власне, тут треба розуміти певні тенденції, подивитися протягом 3 років, яким чином, коли активний у нас відбувався процес обміну полоненими. Він у нас відбувався все-таки в активній фазі воєнних дій. Тобто, коли, власне, відбувався обмін на горизонтальному рівні між, по суті, командирами та представниками військових на одному рівні, і відповідно також через координаційний центр. А зараз, коли вже відбулася, все-таки зменшилася ескалація конфлікту, і воно перейшло більше в політичну площину, то можна говорити про те, що ось наші полонені використовується як, по суті, засіб важелю на нашу політичну позицію. Тобто, оскільки для нас, на мою думку, питання наших полонених і життя, здоров'я наших співгромадян є більш важливішим, ніж для іншої сторони. Тому, власне, ці процедури, мені здається, і зриваються саме з цієї точки зору. Тему, власне, обміну важливого цього ми з вами продовжимо, але хочу завершити ще тему, про яку ми почали говорити. Це, власне, виходу українських працівників зі спільного центру контролю та координації. І з нами на зв'язку телефоном є заступник начальника управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України Юзеф Венскович. Доброго вечора, чи ви нас чуєте? Доброго вечора. Отож, власне, роз'ясніть, будь ласка, бо ми не зовсім для себе розуміємо, що це означає, коли наші українські представники вийшли з цього спільного центру контролю та координації, але вони продовжують виконувати, власне, як ви це прокоментували, свої обов'язки щодо забезпечення безпеки роботи спостерігачів ОБСЄ. Українська сторона спільного центру координації і контролю продовжує свою діяльність у звичному режимі. Вони надалі будуть працювати з моніторинговою місією ОБСЄ в двосторонньому форматі та будуть докладати всіх можливих зусиль для забезпечення безпеки персоналу місії під час здійснення нею моніторингової ситуації в рамках свого мандату. А скажіть, будь ласка, тобто працює у звичному режимі. Це означає, що наші представники не вийшли зі спільного центру контролю та комунікації та координації? Тобто це якась інформаційна помилка? Вони були і залишаються у спільному центрі, який знаходиться в місті Солідарі. Між тим, представники української сторони на території окупованої Донецької та Луганської областей, вони сьогодні вийшли з окупованої території і приєдналися до своїх колег, які працюють в Солідарі. А, власне, про причини виходу ви можете більш детальніше розповісти? Тобто, з чим пов'язаний такий крок? Звичайно, українська сторона забезпечувала безпеку представників Російської Федерації, які працювали в СЦКК. Відповідно, Російська Федерація забезпечувала безпеку наших представників, які працювали на окупованій території.
Тобто Російська Федерація, як сторона конфлікту на Донбасі, несе повну відповідальність за розвиток безпекової ситуації. І вона зобов'язалася мінськими домовленостями, роботою з ЦКК, відслідковувати моніторинги ті процеси, які мали відбуватися відповідно до мінських угод. Тобто це припинення вогню і розведення сторін на озброєння на певній дистанції, відстані. Я вас почула. Спасибі вам за те, що ви роз'яснили і уточнили. З нами на зв'язку телефоном наживо був заступник начальника управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України Юзеф Венскович. Ну, тобто бачимо насправді, що є інформація, яку в якихось моментах треба роз'яснювати, бо... Ну, так, власне, в принципі, тут проблема ж знову таки те, що говорив, що діяльність цього центру, вона для широкого загалу, то людей, які не працюють саме в дуже глибоко в цій сфері, вони до кінця і зрозуміли. І, власне, підтримка з журналістами тої тези, що ось вони вийшли, от тільки що офіційно прокоментували, виявилося, що тут питання є не саме політичного характеру, а саме безпекового, тобто перебування взагалі наших військових в межах окупованої території цих. Ну, от, власне, в принципі, роз'яснили, а трошки більш зрозуміліше стало. Спасибі вам і за те, що ви багато моментів нам роз'яснили. Спасибі вам за цю розмову. Я нагадаю, що Богдан Бондаренко, експерт Центру політико-правових реформ, був гостем нашої студії. Я ж дякую, що ви теж були присутніми під час нашої розмови. Залишайтеся за ТР і надалі, бо попереду багато цікавого.